Вітаю в ефірі BBC News Україна. Я Євгенія Шедловська. І ось про що говоримо сьогодні. Усі у масках. В Україні планують посилити обмеження на час карантину. Попереду важкі та болісні тижні. Трамп попередив американців про прогнозований пік смертності від коронавірусу. І побачимо, як у Лондоні за лічені дні на лікарню перетворили виставковий центр. Жорсткіші обмеження в Україні під час карантину. Уряд анонсував нові заходи. Затвердити їх планують на завтрашньому засіданні. Зокрема, влада планує заборонити на усій території України виходити на вулицю без маски чи респіратора, а також гуляти групою більше двох людей. Ходити у парки та сквери можна буде лише одній людині, щоб вигулювати собаку. Також не можна буде відвідувати спортивні та дитячі майданчики. Такі обмеження планують запровадити щонайменше до 24 квітня. В уряді пояснюють, посилені заходи мають допомогти спинити поширення коронавірусу. І про необхідність дотримуватися соціальної дистанції говорив сьогодні і президент Зеленський. Благаємо вас залишатися вдома. Пляжі ніхто не вкраде. І пісок вагонами ніхто не вивезе. Парки нікуди не зникнуть. Прогулянки почекають, а шашлики можуть вилізти, вибачте, боком. І більше про майбутні обмеження говоримо з моєю колегою Мирославою Пецею. Вона на прямому зв'язку із Києва. Мирославо, вітаю. Ці обмеження анонсували, але ще не запровадили. Але чи зрозуміло вже, як будуть контролювати дотримання цих нових правил? Достеменно не знаємо, як контролюватимуть, але можемо припустити зі слів з попередніх інтерв'ю міністра внутрішніх справ Арсена Авакова про те, що от поліція зараз до настання, зараз лише надзвичайна ситуація, режим надзвичайної ситуації, і за цих умов поліція не може і не має права перевіряти переміщення людей за допомогою мобільних операторів, попри те, що раніше заявляв його заступник Антон Гращенко. Це порушення конституційних прав людей. Але от що вже робить поліція, це виписує штрафи, складає протоколи, цим вона, радше за все, і займатиметься надалі. Штрафи, нагадаю, складають не менше 17 тисяч гривень за порушення карантину. Що ще планує запровадити уряд від завтра, це так, скажімо так, ускладнити або обмежити пересування людей віком від 60 років. Їм пропонують домашню ізоляцію, домашній карантин і соціальну дистанцію через те, що це є вразлива категорія людей. Також обмежить пересування групами понад дві людини, за виключенням сімей, які будуть ходити з дітьми, також не дозволятимуть пересування неповнолітнім до 16 років без супроводу повнолітніх. Такого в Україні поки що от я не пам'ятаю. І перепрошую за те, що тримаю рукою тут біля вуха, тому що у мене просто несправний навушник. Власне. Якщо говорити про обмеження, як уряд пояснює необхідність носити маски на вулиці і чи вистачить усім масок? ВООЗ, Всесвітня організація охорони здоров'я, рекомендує носити маски лише хворим або тим людям, які кашляють та чхають, і не носити їх здоровим, або ж тільки тим здоровим, які опікуються хворими, які є в контакті з хворими, і якщо так найсерйозніше носити лікарям, які борються з пандемією. Але є певні країни у світі, які серйозно інакше ставляться до масок. І там люди повально їх носять. Це в основному азіатські країни. І як ми знаємо з реакції китайських лікарів, які вже дивилися на те, як борються європейські країни з пандемією, китайські лікарі заохочують європейських колег все-таки запровадити
запровадити носіння масок у їхніх країнах. Дякую, Мирослава. Це була Мирослава Пеца із Києва. А тепер про ситуацію в інших країнах. Сполучені Штати за кількістю смертей від коронавірусу випередили Китай, звідки почалася пандемія. У США померли вже більше 4 000 людей. І інфіковані майже 200 тисяч, найбільше у світі. Приблизно 3 з 4 американців перебувають під певними обмеженнями. І усе більше штатів посилюють заходи проти поширення інфекції. Подробиці дивіться далі. Найгірше попереду. Це поки що найбільш песимістичне попередження від Білого дому. Я хочу, щоб кожен американець був готовим до того, що найтяжчі часи ще попереду. Наступні 2 тижні будуть для нас дуже непростими, а тоді, сподіваюся, як передбачають експерти, які ретельно вивчали ситуацію, ми побачимо світло у кінці тунелю. Але ці 2 тижні будуть дуже і дуже болісними. Якщо вірити апокаліптичним прогнозам радників Білого дому, від коронавірусу можуть померти від 100 до 240 тисяч американців. Цифра може бути більшою, якщо люди не триматимуть соціальної дистанції. Ці цифри приголомшують, але ми маємо бути готовими до них. Я певен, що більше обмеження ми запровадимо, то менше шансів, що статистика буде такою. Але якщо бути реалістами, ми маємо готуватись до того, що цей прогноз справдиться. За кількістю померлих від коронавірусу США вже випередили Китай. Але що іще символічніше, хвороба вже забрала життя більше людей, ніж теракти 11 вересня. Епіцентром смертельного спалаху в Україні став Нью-Йорк. Там у Центральному парку волонтери облаштували польовий госпіталь невідкладної допомоги. А біля Манхеттена пришвартувалися плавучі госпіталі. Мер Нью-Йорка каже, що скоро місту знадобиться втричі більше лікарняних ліжок, аніж зараз є у наявності. Але від небезпеки не сховатися навіть тим, хто у морі. Капітан цього авіаносця звернувся по екстрену допомогу, щоб стримати спалах на судні, команда якого налічує 4 тисячі людей. «В нас немає війни, моряки не мають помирати», – написав він у листі до Пентагону. Ще нещодавно президент Трамп запевняв, країна відкриється до Великодня. Проте зараз він зіштовхнувся із жорстокою реальністю, що коронавірус тут надовго. Якщо все так піде і далі, то незабаром США може спіткати доля Італії. А для Трампа ця криза може стати найбільшим випробуванням за його каденцію. І рухаємося далі. Карантин в Італії продовжили до 13 квітня. В країні щодня менше нових інфікованих, тож влада каже, це підтверджує, обмеження дають результат. Однак це ще не перемога і битва проти вірусу триватиме довго. Що відбувається в Італії, бачив кореспондент BBC Марк Ловен. Мабуть, більше ніколи у житті ми не побачимо Рим таким. Вірус висмоктує життя із цієї країни. 3 тижні Італія була на карантині, і тепер його подовжують. По усій країні приспустили прапори на знак скорботи. Від Флоренції до Рима, від півдня Італії до північного Бергамо. Одного з міст, яке найбільше постраждало від вірусу. Це символ національної жалоби. Уже місяць, як Італія бореться з інфекцією. І за цей час країна стала лідером за смертністю від коронавірусу. Тож італійцям вкрай важливо знати, що ці страждання закінчаться. І країна більше не втрачатиме сотні життів щодня. І що жалоба закінчиться. Медичні профспілки кажуть, втрати лікарів украй високі. Померли понад 60 людей. І це вказує на неспроможність захистити тих, хто намагається врятувати інших. Медики працювали без належного обладнання, без масок. Їх їм не дали, недостатньо тестували. Ми були абсолютно не готові. Китай показав, що нам треба було робити, але ми не зробили. Це все одно, що посилати солдатів на війну голіруч, коли вони не можуть себе захистити. Ми б могли уникнути цих смертей. Лікарі заплатили за відданість власними життями. Тому молоді, винахідливі італійці взялися допомагати. На 3D-принтері вони роздрукували клапан, який перетворює спортивну маску для снорклінгу на вентилятор. Схему, як це зробити, уже багато разів безкоштовно скачали лікарні із різних куточків світу. 2 дні тому був мій день народження.
І я отримав повідомлення від лікаря з Бразилії. Він сказав, сотня людей змогла дихати ось так, завдяки моїй ідеї. Я був дуже щасливий. Це найкращий подарунок на день народження. Система охорони здоров'я теж імпровізує. Виставковий центр у Мілані перетворили на лікарню із 200 ліжок інтенсивної терапії. Італія змушена адаптуватися до вірусу. Вона наздоганяє його, але все ж значно відстає. Виставковий центр у тимчасову лікарню переобладнали і у Лондоні. Перших хворих на COVID-19 там планують прийняти уже до кінця тижня. Загалом у Британії за добу померли 500 пацієнтів. Відтак, загальна кількість смертей перевищила 2000, а інфікованих – майже 30 тисяч. Як колишній майданчик літньої олімпіади перетворили на шпиталь – дивіться далі. Welcome back to XL Arena down in the Royal Docks. Часи національного святкування закінчилися. Настали часи національної кризи. Виставковий центр XL у Лондоні отримав нову роль і нове ім'я. Тепер це лікарня Nightingale. Ціла армія цивільних підрядників і військових трансформує це величезне місце. Кабінки просто вишиковуються перед камерою. Це мій останній тиждень в армії. Чи принаймні був, допоки мені не зателефонували. Я будував і планував госпіталі по всьому світу. Я був командувачем медчастини в Афганістані. Я будував шпиталі в Омані, Іраку, на Балканах. Це моя робота. У двох велетенських виставкових залах центру XL заплановані 80 палат, аптека і морг. Для початку ліжок буде 500. Поступово і за потреби їхня кількість виросте до 4 тисяч. Коли усі ліжка будуть заповнені, тут працюватимуть 16 тисяч людей. Однак досі під питанням, чи достатньо тут буде апаратів штучної вентиляції легень і працівників, і як вони зможуть впоратися із сотнями, можливо, тисячами пацієнтів, які сюди потраплять. Частина з них не виживе, незважаючи на усі зусилля медиків. Старші лікарі усвідомлюють, наскільки це буде великий стрес. Ці працівники всіляке в житті бачили і звикли мати справу з тяжкохворими і подібними пацієнтами. Вони розуміють, виживуть не всі. Коли ж мова про тих, хто добровільно сюди попросився, то це справжні герої. Вони знайшли в собі мужність приїхати сюди і допомогти цьому центру. І ми маємо дійсно заопікуватися ними. Лікарня Nightingale практично готова, а ряди порожніх ліжок – ознака масштабів викликів, які чекають у майбутньому. І цьогорічний тенісний турнір «Вімблдон» скасували через пандемію коронавірусу. Уперше з часів Другої світової війни цих змагань не проводитимуть. Турнір мав відбутися улітку у Лондоні на трав'яних кортах. Організатори пояснюють, скасували чемпіонат з міркувань безпеки глядачів та гравців. «Вімблдон» став однією зі спортивних подій, що не відбудеться цього року. Раніше перенесли «Євро-2020» та Олімпійські ігри у Токіо. І це все на сьогодні. Більше новин читайте на нашому сайті bbc.ua, а також на наших сторінках у соціальних мережах. Ми є у Фейсбуку, Твіттері, Інстаграмі та на Ютубі, тож підписуйтеся. Я прощаюся із вами до завтра. Побачимося о 9 вечора на Громадському. Thank you.